зробити послугу Росії, коли заявила про те, що буде блокувати опрацювання цих заявок? Ну, почнемо з того, що відбуваються історичні події. Країни, які десятиліттями, як Фінляндія, або століттями, як Швеція, навіть стали ідеологією нейтралітет, вони в умовах швидкої зміни загроз, які від Росії зараз пішли, вони змінили підхід до визначення оптимальної моделі безпеки. І підкреслюю, на себе це визначення взяла якраз влада, діюча сьогодні в Швеції, Фінляндії, і вони заявили, що ми не будемо передавати це на те, щоб люди розмірковували, ми знаємо краще, професійно, і ми робимо цей відповідальний крок. Тобто це дійсно руйнує просто всі наративи Кремля, Путіна, і показує їх неспроможність абсолютно, попри погрози, які продовжуються, якраз змінити ситуацію. Тобто розгляд буде, і те, що ви назвали Туреччина, це ж вже розгляд почався. Тепер щодо позиції Туреччини, моя особиста думка, яка базується на попередньому роботі з Туреччиною і в відповідних структурах президентських, я думаю, що це їх позиція. Я би її тут не пов'язував з бажаннями підіграти Кремлю. Єдине питання, наскільки внутрішні інтереси конкретної країни Альянсу можуть бути предметом блокування в разі, якщо є більш загальні загрози безпеці всім країнам. Тобто тут насправді оце співвідношення внутрішніх інтересів, ми знаємо, в чому питання, ці вже є певні вкиди там в ЗМІ. Старі питання, які Туреччина піднімала постійно, в тому числі Фінляндії і Швеції. Але прогноз мій такий, після цих дискусій, обговорень, це не стане на заваді, позиція Туреччини, врешті-решт, питання вирішення приєднання Фінляндії і Швеції до НАТО. Пане Валерію, на вашу думку, а Туреччина якимось чином зможе собі, ну, грубо кажучи, виторгувати якісь преференції щодо того, що не буде блокувати вступ цих двох країн? Вона вже заявила, ну, крім, власне, Куті, вона вже заявила про те, що хоче торгувати поставки зброї з цих країн. Плюс, наскільки я розумію, Америці буде зроблено натяк щодо того, щоб Туреччина повернулася до проекту F-35, з якого її викинули через те, що вона купила російські зенітні комплекси С-400. Тут Туреччина зможе якимось чином зіграти собі на користь? Є проблема в тому, що якщо таким чином буде кожна країна, що називається, виторговувати себе ті чи інші питання, які її цікавлять, то, звісно, це може стати таким бацилою самому НАТО на багато років. Вже Угорщина таку гру грала постійно. Свої якісь інтереси внутрішні, національні, тобто за рахунок організації НАТО. Ну, але якщо так зараз працює механізм, значить треба шукати рішення. Я вважаю, особиста моя думка, що в умовах уже війни російської проти України сама Туреччина бачить, що наявність них систем С-400, які, власне, за яких Сербор був, що вони у Росії їх купили, тобто воно навпаки їх безпеку підриває, а не сприяє їх безпеці на сьогодні. Тому вони і заговорили про те, що дайте, будь ласка, давайте вернемо назад, і нам треба програма F-35, нам тут потрібні F-16, там літаки. Тут, я вважаю, можна шукати компроміс. Абсолютно. Враховуючи те, що, наприклад, в умовах таких нових загроз масштабних з боку Росії, наприклад, США серйозно ведуть переговори з Венесуелою для того, щоб зменшити якраз санкції по всій країні, щоб відкрити ринок більшої нафти. Тому по цим питанням, я думаю, що це питання виходить за рамки суто турецьких інтересів. Це загальні питання НАТО в цілому. Тут можна шукати компроміс. Пане Валерію, зрозуміло, що у Росії через оці от заявки країн, які зберігали нейтралітет Швеції та Фінляндії, скажу не дипломатичне слово, підгорає, що називається, але вони якось ніяк не можуть визначитися з заявами, скажімо так, як реагувати їм на це. То вони кажуть, що насправді їх це не їхня проблема, тому що претензій територіальних немає з цими державами. То сьогодні вже в Міністерстві закордонних справ знову пригрозили Фінляндії.
Данії сказали, що країну чекає сюрприз у відповідь на вступ. Що це за маневри? Чому Росія то турбується, то не турбується, то заявляє? Вона розуміє, що вже, власне, нічого зробити не може? Чому такі метання? Ну, це показує дуже просто, що ситуація така, що хочеться аж до того, щоб вдарити по Фінляндії. До речі, вони би це легко зробили в разі, якби могли відкрити цей другий фронт. Але так як Україна тримає фронт і Росія мусить сконцентрувати найбільш дієздатні свої групування тут і нічого не може зараз зробити, відповідно, ну, по суті, українська Збройні Сили України, Україна дає можливість Фінляндії і Швеції зараз підсилити свою безпеку за рахунок от якраз зміни такого статусу. Тому вони хочуть, але не можуть. І дійсно це їх поразка. Це їх поразка, навіть сама подача цих заявок уже поразка. А, ну, слухайте, це мало хто прогнозував, до речі, що Фінляндія і Швеція так швидко змінять, по суті, свої підходи. А далі давайте подивимося, що буде далі. А далі подивимося, навіть, я вам скажу, ніхто про це ще не говорить, але вся логіка показує, що ми побачимо ще якісь рухи в Австрії. Тому що справді в Австрії дійсно країни НАТО навколо неї, крім там маленьких країн, там Швейцарія, Ліхтенштейна. Але, ну, все рівно це не та модель, яка на такі загрози відповідає, навіть той нейтралітет, який в Австрії. Тому парад нейтралітетів після Другої світової війни, чи там якісь окремі випадки, закінчився. Саме Росія показує чітко, що треба бути належати до потужної системи колективної оборони. Ну, а для країн Європи це НАТО на сьогодні. Тобто висновок тут країни роблять дуже швидко, і саме Путін і Росія до цього підштовхнули. Чи буде цей процес простий? Ні. Але якщо вони скористаються цією можливістю, поки ми стримуємо, Україна стримує навалу російську, то тоді вони історичний шанс свій так використають. Я дуже сподіваюся, до речі, що і ставлення до України буде справедливим в цьому плані, тому що все-таки попередні кроки і розгляд позиції України і бажання, він не був такий, як це відбувається зараз. Тому в майбутньому дуже сподіваємося на справедливе політичне рішення країн НАТО щодо членства України. Ну, власне, ви знаєте, подача цих заявок і рішення, ухвалені цими країнами, насправді дуже прозоро показують Україні шлях. Єдино можливий шлях – це до Північно-Атлантичного альянсу. Ми дуже сподіваємося, ми розуміємо, що наш шлях не буде таким простим, як цих двох країн, але дуже сподіваємося, що все-таки в найближчому осяжному майбутньому Україна буде в Північно-Атлантичному альянсі. Пане Валерію, ви сказали, що насправді мало хто прогнозував. Вочевидь, Росія точно не розраховувала на такі розвиток подій. Пам'ятаєте, оце ось їхній шантаж, що все почалося, що щодо нерозширення на НАТО на схід. На вашу думку, взагалі в Росії могли спрогнозувати отакі от наслідки їхнього вторгнення в Україну і оцього от їхнього ультиматуму про нерозширення НАТО на схід? Ну, могли чи не могли, ми бачимо результат, що вони абсолютно неправильно протилежний, власне, від того, що вони вимагали. Так. Питання тільки в тому, є одне питання глибинне. На мій погляд, все-таки основні цілі імперської Росії лежать в самій Росії. Тобто, я думаю, що ці заяви Патрушева стосовно, що Україна взагалі перед російським таким масштабним вторгненням погрожувала існуванню Росії, ми так дивимося і крутимо біля скроні пальцем. Але так вони живуть в такому світі. Вони бачать в існуванні демократичної України, яка є членом НАТО і ЄС, загрозу режиму. Не Росії в цілому, а своєму режиму. Тому очевидно, що основні їх цілі – це зберегти в самій Росії панування і там, ну, в принципі, паразитування на громадянах російських, які просто зараз пропагандою змінено їх підхід до багатьох речей і в світі, і в Росії. Це треба визнати. Тому вони будуть продовжувати таку лінію, незалежно від того, як будуть їх цілі
зовнішні валитись одна за одною. А те, що вони, так, м'яко кажучи, стратегії не дуже, то ми вже це бачили і не раз. Головне нам тут також бути більш збалансованими і, я би сказав, більш глибоко аналізувати також і наші стратегічні напрями. Не тактично, а саме в середньостроковій, довгостроковій перспективі. Щоб не повторити там якихось помилок, які там робилися. Ну, і ще один висновок, очевидний, що вони розраховували, в першу чергу, і розраховують на шантаж. Ядерний шантаж, погрози силою, ну все те, що заборонено в міжнародних відносинах, вони на це розраховують, а значить відповідь тільки одна – це сила. Сила більш потужна, якщо вона об'єднана. Тому, в принципі, час для України наступний – це союзницькі стосунки, об'єднання зусиль і впевненість, що проти сили має діяти не страх, а адекватна сила. До перемоги це призведе, я певний. Сьогодні антикризовий радник голови Офісу президента та член делегації України на переговорах із Росією Михайло Подоляк заявив, що не тільки Еммануель Макрон пропонував Україні поступитися частиною суверенітету у домовленостях з Росією, ще була низка європейських політиків, які теж пропонували те ж саме задля збереження обличчя в лапках Володимиру Путіну. Пане Валерію, на вашу думку, з дипломатичної точки зору, варто взагалі оприлюднювати такі історії, щоб запобігати, скажімо так, таким пропозиціям лідерів європейських держав майбутнього, це з одного боку, а з іншого боку, вони наші союзники, і ми можемо поставити в їх не зовсім красиву ситуацію. Як тут бути, на вашу думку? Ну, питання непросте. Під час війни доречно все те, що призводить до збереження життів твоїх співвітчизників, досягнення успіху і перемоги, я би так сказав. Далі вже йдуть робота. Ця робота має бути скоординована. Зараз дуже важлива координація на фронті Збройних сил України з дипломатичними зусиллями і робота на інформаційному фронті, ну і відповідно в підсиленні інституційних спроможностей, економічних, енергетичних, тобто все разом. Тому дії конкретні в конкретній країні залежать від того, яке завдання ставить керівництво країни і, в принципі, яка стратегія. Тому все можливо робити, але дійсно професійно. Дякую, пане Валерію. Валерій Чалий, дипломат-політик, був з нами на зв'язку.